Вітаю на каналі ТВ5 «Тема дня». І сьогодні у нас студія акторка, хореограф та керівник театральної студії «Відчуваю» Юлія Прилучка. Пані Юлія, вітаємо вас. Нещодавно ви організували театральну студію «Відчуваю». Розкажіть про неї. Так, насправді ми працюємо вже 1,5 роки, але до цього ми працювали з іншою організацією та під іншою назвою. І, як то кажуть, з 2020 року я почала крокувати далі самостійно і відкрила свою театральну студію. Але мої учні залишили зі мною, тож ми просто продовжили своє навчання, але на новому місці. Ось. А де це місце, розкажіть? Так, ми знаходимося на території 44-ї школи. Угу. Наші заняття проходять 3 або 4 рази на тиждень. Ми збираємось нашим колективом та працюємо. Тож, це здебільшого діти, як я розумію? Не зовсім. Не зовсім. Так, ось тут. Звичайно. Ми набираємо людей з 11 років до 40+. Тому що, як то кажуть, навчатись можна в будь-якому так, віці. В будь-якому віці, ви правильно кажете. І, на жаль, у дорослому віці в нас набагато більше якихось блоків внутрішніх, і треба від них звільнятись і навчатися в театральній студії цьому робити. Так. А ось коли такі молоді учні, такі дорослі, як співпрацювати з ними? Чи Ой, не важко це? Я вам скажу так, що спочатку було трошки важкувато, але потім я знайшла підхід до кожного, і я зрозуміла, що дорослі поряд з дітьми відчувають себе більш вільними. Угу. А діти, вони тягнуться до дорослих. Чим саме ви займаєтесь? Що ви робите? По-перше, це акторська майстерність. Угу. Це тренінги обов'язкові. Далі це сценічна мова та база хореографії. Дуже багато в нас пластичних тренінгів, які потрібні для майбутнього актора. Ось, також ми проводимо часто майстер-класи. Оскільки зі своєю трупою ми подорожуємо за кордон, ми привозимо дуже багато різних знань з різних країн, і це ми передаємо своїм учням. Ось. А де були за кордоном? Ми були в Іспанії. Так, ми привезли перше місце. Це був театральний фестиваль. Також були в Бельгії та в Туреччині. І ми попривозили деякі місця, багато дуже знань отримали, спілкувалися з міжнародними акторами. Тобто це було дуже цікаво. І ось ці знання ми хочемо передавати нашим учням в театральній студії. Ну, це дійсно дуже великий досвід. А давайте так. Ми ще повернемось до студії «Відчуваю». Також ви працюєте в проєкті під назвою «Рейвах». Що це за проєкт? Рейвах – це об'єднання 5 молодих акторів, перш за все, справжніх друзів. В нас однакові цілі і одна головна мета. От, ну і ми вирішили організуватись та зробити щось своє. Що це таке рейвах? Що це за слово? Що воно означає? Багато питань стосовно цього слова, але насправді це суто українське слово і походить воно з Західної України. Воно означає балаган, безлад, бунт, тобто усе, що присуще нашим молодим акторам. Так. Яким театром ви там займаєтесь? Що це? Класика, експерименти? Мабуть, це більш експериментальна студія, оскільки ми шукаємо якісь нові форми вистав, ми хочемо змішувати в одній виставі і хореографію, і вокал, і, можливо, якісь там моменти шоу. Тобто ми шукаємо нові форми та намагаємось це втілити в життя. Тож, як я розумію, класичний театр вас вже не задовольняє. Задовольняє. Звичайно, ми всі окремо працюємо в театрах, але, знаєте, як то кажуть, молода душа, вона потребує чогось більшого. І нам... Не вистачає самореалізації? Так. Можливо, на жаль, так? У театрах не вистачає, нам захотілося передавати свої якісь відчуття, свої думки якимись новими засобами. А де ви демонструєте свої вистави? Як вас можна побачити? Насправді, ми тільки почали свою роботу, і ми почали з таких маленьких кроків, ми пішли по школах нашого міста Запоріжжя. Так, і ми вже, в нас було приблизно 12 вистав по різних школах. Ми показували різдвяну історію за мотивами Чарльза Діккенса. Ну, тобто, шкільна програма, ми трошки її переробили на свій лад, от, і, в принципі, там показували. Далі ми плануємо йти по цим же школам, іди далі вже, можливо, в, не знаю, як, в центр молоді, можливо, так, орендувати якийсь зал та запрошувати глядачів. Якщо у вас тільки 5, хто режисер? Як це визначається всередині колективу? Так, це таке також дуже цікаве питання, тому що
насправді в нас лідера немає. І режисера також немає, оскільки, знаєте, в нас такий колектив, де ми доповнюємо один одного. Тому що дехто краще в хореографії, дехто краще в вокалі. І ми якось допомагаємо один одному, і в нас ідеї народжуються спільно. У нас дуже довгий такий застільний період. Ми сиджимо там, щось вивчаємо, щось аналізуємо, читаємо різні якісь методи, випробовуємо. І коли в нас щось таке спільне виходить, ми зупиняємося і продовжуємо роботу в тому русі. До речі, як реагують діти в школах ось на ваші вистави? Діти – це найщиріші глядачі. Так, це правда. Звичайно, були різні моменти, оскільки діти бувають різні, дехто не любить довго сидіти, тому так, там дещо вже і викрикували, і там, а можна ми підемо додому, але це такі моменти, це буває. Насправді, дуже багато відповідей ми отримали від дітей, дуже багато нам писали, дзвонили, запрошували далі приходити до них з виставами. І це було дуже, дуже приємно. Ось. Ну, це доволі складна публіка для актора, це таке випробування майже. Так, це правда. Це дійсно так. А як взагалі в Запоріжжі люблять експериментальний театр? Як ви вважаєте? Я думаю, що так. Якщо взагалі казати про Запоріжжя, Запоріжжя – театральне місто чи ні? На жаль, ні. І ось саме через це ми хотіли організувати свою якусь таку трупу, щоб, знаєте, пропагандувати театр серед молоді. Нам хочеться дуже, щоб український театр, він розквітав, але, на жаль, молодь, вона дотримується більш такої думки, що театр – це така суто доросла якась розвага, але це насправді не так. Тому що дуже багато вистав, вони несуть дуже якусь велику таку глобальну мораль. Ти можеш і навчитись, і відпочивати під час вистави. Ти можеш навіть приймати участь у виставах. Для того і організовують експериментальні театри. Тобто наш глядач, на жаль, трошки так не любить, скажімо, театр, але маленькими кроками все ж таки вони приходять до нас. Всі актори, всі творчі люди, вони мрійники. Чи не мрієте ви про свій театр, повноцінний театр? Можливо, цей проект «Рейвах» переросте коли-небудь? Ну, звичайно, ми про це мріємо. Звичайно, так. Ми дуже хочемо цього. Ми сподіваємося, що, може, не знаю, міська рада нас побачить і скаже, давайте ми підтримуємо молодь і будемо їм допомагати. Але поки що ми робимо це власними силами. Чи готові ви приймати до свого колективу когось ще? До Рейваху, поки що ні. Так, поки що ні, тому що, розумієте, ми працюємо вже один з одним впродовж 5 років. Тобто це така велика кількість різних випробувань між нами. І нову людину приймати завжди складно. Це треба, мабуть, ще почекати. У вас вже своя хімія, так, своя атмосфера, так, це так, дуже складно. А далі можливо, можливо. А давайте повернемось до студії «Відчуваю». Як вас знайти та де дізнатися детальну інформацію? Добре. Дивіться, ми знаходимося на території 44-ї школи. В нас заняття проходять у понеділок, середу та п'ятницю 6-ї години. Тобто можна прийти і спробувати. Також можна знайти сторінку в Інстаграмі. Мене звати Прилуцька Юлія, і я викладаю на свою особисту сторінку усю інформацію стосовно «Відчуваю». І також, звичайно, саме в Інстаграмі? Так, в Інстаграмі. Також, звичайно, афіші висять по місту, але, ну, то ж таке, хтось побачить, хто ні. Тому можна звертатись за телефоном 099-63-27-306. Юлія, у вас є чудова нагода, ну, запросити, можливо, нових акторів у свій театр. Я думаю, що нових акторів, так, це трошки зачекає, а ось у студію, звичайно, приходьте, тому що у нашій студії ви можете спробувати вийти за кордони свого комфорту та відчути справді свої якусь внутрішні свої бажання. Тож приходьте, ми будемо раді вас бачити. Дякуємо вам. Дякую. Про театр у Запоріжжі говорили сьогодні із нашою гостею. Це була Юлія Прилуцька, акторка, хореограф та керівник театральної студії «Відчуваю».